Сегодня праздник у меня, и для братвы такой же день. Я на свободе ровно 3 дня, гуляют все, кому не лень. Не напрягайтесь, мусора, спокойной ночи, мой район. Все будет гладко до утра. Хай-хоп! Загните пальцы, господа, и пусть мадам меня простит. А не пошли бы вы туда, у стойки бара пиво пить? Несите нежно свой прикид и эту рожу добермана с собой, с собой. И фраер вроде и бандит, хотя похож на Уркагана. На масле сливочном рос и в тонком шелковом белье спал. Добрый день. Добрый. Зовут ДПСтер, с вами по номеру документа вашего. Это еще на каком основании можно узнать? Что-что? Это на каком основании документы можно узнать? Це полоса закрыта на ремонт, не разрешать вообще-то. И что? Снимать мене тоже не надо. Не потрібно снимати? Конечно. А чим це передбачено, що не потрібно? Робота міліції гласна. Так. Но моє лице в кадр не треба, щоб попадати. Ні, це ваше лице буде, звісно, бачити вся Україна. Ви ж посадова особа. Воно дуже в тему в кадр. Лице моє бачити вся Україна не повинна. Не, ну буде бачити. Це ваша робота і... Наша робота. А наша робота, причина, щоб... Причина зупинки стоянки вашої. Причина зупинки стоянки. Інспектор, я не розумію взагалі суті вашої претензії. Будь ласка, представтесь, пред'явіть слово посвідчення. Я представився. Так, слово посвідчення, будь ласка, пред'явіть. Я подошов, представився. Можна ваше посвідчення? Яке посвідчення? Посвідчення водія. А я й не водій. Ви не водій? Ні. Документ, що засвідчує особу. А в якому правопорушенні ви не підозрюєте, будь ласка? Правопорушення, в якому ви не підозрюєте, будь ласка, назовіть. Я мого працівника міліції. Громадянин повинен... Так, Пономаренко, Віктор, будь ласка, покажіть, я не побачив. Пономаренко, так, Віталій Григорович? Так. Так, а де ваше, де ви працюєте? Працюєте де? У вас документи є, я вас ще раз питаю. Документи в мене є, я вашу посаду не розчув. Будь ласка, скажіть мені посаду, де ви працюєте? Ваш звод, там, підрозділ. Ви водій чи не водій? Я не водій. Ну, не водій, так чого я повинен вам тоді розказати? А чого ви до мене підійшли тоді? Тому що тут зупинка, стоянка, заборонена. Де передбачено? Смуга закрита для ремонту. Так, але бачите АЗС? АЗС бачите? АЗС. Вони самі стоять, так, нарушають. Будь ласка, їдьте на АЗС, там є спеціальна стоянка. Так, інспектор, будь ласочка, мені пункт правил, знак. Я буду вже... Правил 15.1. Так, і де тут знак? Де з АЗС є знак, що тут зупинка, стоянка заборонена? Скажіть мені, будь ласка. В проїзній частині зупинка, стоянка заборонена. А там написано, що зупинка, стоянка дозволяється в спеціально відведених місцях. Так, а будете слати протокол? Протокол будете складати? На вас? Да. Так ви ж не являєтесь водієм. Ну тоді суть ваших претензій так, до мене. Будь ласка, найдіть водія і хай він од'їде. Я не знаю, водій пішов. Що за вказівки? Водій. Ви сильно хочете познімати, як працює наряд ДПС? Так. Станьте, будь ласка, біля кафе. А ми самі розберемося, можна? Не указуйте нам, пожалуйста, ми самі розберемося. А, будь ласка, можна спитати, а чого це ви в другому ряді стали, ваш автомобіль? Це ж порушення правил дорожнього руху. Тут розмітка є, нарисована. А ми заяву напишемо, там ваше керівництво розбереться, чому це ваш автомобіль в другому смузі зупинився. Зараз будуть знімати номера. А ну, номера запиши, щоб ми зараз виділи. Давай за ними. 0273. Площадка, да, типа. Угу. Все будет предъявлять. Доброго здоровья. Здравствуйте. Старший ДПС Лукинский. Так. А что тут за стоянка?
Ну, а що тут за інспектор? На постах ж не дозволено стояти, ви ж знаєте. Ну ми тут і зупинили. А міністр Могильов по телебаченню, по телеканалу «Інтер» сказав на всю країну, що, будь ласка, всі водії можуть зупинятися біля посту ДАІ. Біля, а не на стоянці посту. А чому не може на стоянці зупинитися? Вона для того розташована, щоб люди зупинялися, відпочивали. Ви каву, а будь ласка, а можна попрохати вас каву нам зробити чи чай? Звісно, можете зайти. Ми зараз посидимо, а потім, може, каву до вас зайдемо поп'ємо. Можна? Ну, от, добре. Ми поки відпочимо, їхали 200 кілометрів, нам потрібно відпочити. І ми відпочиваємо на посту. Це ж не заборонено жодним законом України. Тому, будь ласка. Ні, ну, може, у вас щось трапилося? Ні, будь ласка, все добре. Я можу сказати, що на все добре, ми просто відпочиваємо. А, ви відпочиваєте? Так. А это что за рыба?